Церемонія вручення нагороди воїнам АТО під назвою «Народний герой України» відбувається в різних містах нашої держави. Естафету прийняв Івано-Франківськ. В обласній філармонії зібралися наші захисники з різних куточків України. Нагорода, яку визначає сам народ, за словами воїнів, є для них найдорожчою та найважливішою відзнакою. Народний герой України – нагорода не державна, не урядова, не відомча, а від самого народу, за краще життя якого відважно і самовіддано борються сьогодні наші славні воїни на сході України. Загалом з 2015 року вже 300 учасників АТО отримали такі нагороди. Визначають претендентів на звання Народного героя України абсолютно прозоро та об'єктивно. Прозорий конкурс абсолютно. Будь-хто, хто вважає людину героєм, народним героєм, повинен заповнити електронне подання, вказати, чому саме вважає, за що вважає народним героєм і хто може підтвердити цей вчинок. Тоді нагородна рада, яка складається на 90% з народних героїв, обговорює цю кандидатуру, перевіряє і список на певне нагородження наступне викладає знову ж таки на всенародне обговорення. В Івано-Франківську 12 учасників АТО отримали відзнаку «Народний герой України». Це справжні чоловіки, на яких ми можемо повністю надіятися, сильні, відважні, з почуттям гумору і великою вірою в добро та успіх нашої держави. Дуже багато шуткуємо з приводу смерті на фронті. Якщо не будемо шуткувати, то буде важко. Ми будемо мати державу. От так. І коли будуть так казати, хоча б 30% людей, то ми будемо її мати. Мы боремся за свободу народа, как что не за государство, не за власть, а именно за народа, как что это очень признательно. Такі люди достойні отримують цю нагороду, такі як друг Ганс, Діма. Він один із найдостойніших бійців, тому що він приїхав з іншої країни захищати нашу країну, ідею і народ. І він дійсно достойний. Наші народні герої закликають нас бути сильнішими тут, на мирній території, не втрачати віру в краще майбутнє своєї рідної держави, діяти на примноження якості в усіх сферах життя. Цілеспрямованість та велика сила духу, волелюбність та шана до гідності всіх і кожного, зокрема, додадуть нам позитивної енергетики для перемоги.